Товарний потяг із нафтою зійшов з у канадській провінції Альберта. Перекинулись 12 цистерн, Частина нафти розлилася. Ніхто не постраждав. Утім, задля безпеки евакуювали мешканців майже півсотні найближчих будинків. Коли впевнилися, що здоров'ю містян нічого не загрожує, людям дозволили повернутися додому. Аби прибрати залишки нафтопродуктів із ґрунту, залучили працівників екологічної служби. Чому потяг зійшов з рейок, Поки що невідомо.